Так, короче, пацани, все, підходимо. Підходимо до сходів. Сходів. Тут всюди пропонують екскурсії по кримінальній Одесі. Я хочу по мирній Одесі пройтися, а не кримінальній. І так от, зараз, короче, краєве через 3-2-1. Ми вже тут другий раз, ми вже тут були. І тут все прикольно. Побачити це місце варто. Тут гарно, фоточки гарні, тут можна зробити. Ось там є порт, куди ваші американські машини приїжджають. Там є якийсь, напевно, дуже дорогий готель з гарним виглядом на море. І тут є Нестор, який замахався вже ходити. Коротше, пацани, я зараз не позавидую оцій мамі, яка коляскою з'їжджає з Потомкінських сходів. Ну це жесть, коротше. Я не знаю, чи пропонувати їй допомогу. Бляха, я навіть... Це настільки якось бездумно, що я стидаюся до... Натурі. З коляскою з'їжджати з Потомкінських сходів? Нема якогось іншого способу зійти? Ну, якісь ходики, якась дорожка. Ну, типа з Потомкінських сходів на колясі. Це якось... Мені це якось настільки дивно, що мені аж стидно запропонувати допомогу. Я це, звісно, вибачаю, я взагалі-то як в під'їзді сходжу, йду кудись на вулицю гуляти і бачу, якась мама зносить коляску, то я, типу, завжди допомагаю, але тут це якось так странно, типу, прийти на Потомкінські сходи, щоб з'їхати вниз. Може, вона на той табу. Та мусить бути якась, оці от дорожки навіть, там ж дорожки. Так, Нестор собі купив оцю от штучку, вона, взагалі-то, повністю вштик була набита ось тими фігнями, і воно було вверх за 110 гривень, ось таких, ціла пачка жувачок. Нестор майже вже всю пачку стовк. Нестор, тебе живіт не буде боліти? Ні. Ну ти дивися мені. Я самий фіговий тревел-блогер, напевно. Знаєш, там всі такі, типу, дивишся якесь відео путешествий, і вони такі, боже, я сюди приїхав, сюди стоїть приїхати, а ти змінила всю мою життя, я в шокі просто. А я такий приїхав і такий, типу, окей, тут жарко, я хочу щось попити. От, до речі, я хочу пити. Так, давайте я цей зараз собі візьму, поп'ю. Якщо я вам щось цікаве побачу, то зазнімлю. Там, знаєш, таку музичку підставиш. Так, якусь прикольну музику підставлю. І там Доктор Дре. Тут, коротше, є така безплатна штучка, на якій можна потрендіти і позаважати всім людям в радіусі 1 кілометра. Прийшли на таку воркаут, коротше, площадку. Зараз я трошки попідтягуюсь. Чуєш, Нестор? Скільки я раз підтягнуся? 7. 7-8. 7-8. Так, Нестор каже, що я підтягнувся 7-8 раз. Я не знаю, з чого він взяв такі небесні числа. Числа. Але цей. Давай, Нестор, коротше, тримай. 7-8. Я думаю, що я підтягнуся 15. Максимум. Тримай. Давай. Що, труба груба? А може її обідно? Я не можу. Мені загруба труба. Коротше, мені ця площадка не дуже сподобалась. Тут занадто грубі труби. Так, натур, це проблема. Ну дивися, жаркий день. В мене руки не то, щоб дуже потні були, але все одно, ну, там, ти не маєш при собі ніякої пудри. І ти, типу, як сціпаєшся, от в тебе рука ось так висить. Ти, якби, тримаєш ще свою вагу не тільки там на м'язах спини, а ще, типу, дуже багато йде на пальця нагрузка. І підтягуватися, типа, ну куди важче, реально. Типа, дуже грубі труби, і мені це не подобається. Я б сюди качатися не приходив. Це просто неудобно. Так, йоп. Пролетіли мимо тих дерев. Тут є ось така бруківочка. Є ось таке просто. Я не знаю, для чого воно. Але ми по ньому йдемо.
Але от бачиш, от дивися, що я казав, от бачиш, тут є типа стежка, йде навкруги, і тут з коляскою, типа, з дитиною тут можна сходити, з'їжджати нормально. А там одна мамуля, типа, брала по сходах, реально тащила, блін, коляску вона тащила. Протупила, вона не знала. Типа, якось вона реально дуже сильно протупила. Так, отут зараз мені має допомагати моє бігання. От те, що я бігаю, те, що я спортом займаюся, в мене має зараз це працювати. Я зараз піднімаюся під горку, я так трошки захикався. Так. Ти теж захикався трошки? Ну, як я би не бігав, я би захикався набагато більше. Ти би хотів зараз купатися? Ні. Я теж. Де купальника? Ти купальника ти не взяв? Слухай, плавки може хватить? Купальник. Я купальника не взяв. Ні, може воно так правильно там і говориться, але просто я ніколи не чув, щоб людина чоловічого роду сказала, я купальника не взяв. Мені одногрупник кинув фотки, які були зроблені 3 роки назад, і типа там я ще такий худіший, типа. А зараз в мене вже така трохи така вже храпала є нормальна. 90 кілограм тушка вже важу. І такий підбородок другий деколи прорисовується. Я тільки що все, що я говорив, я тримав камеру в такому положенні, і напевно з такого ракурсу я не виглядаю найкращим чином. От коротше, дивися, от, наприклад, я приїжджаю в будь-яке інше місто України. Там чи Харків, чи Тернопіль, чи Одеса. І типа, я завжди тащу за своє болото. Тобто мені всюди здається, що типу у Львові. Ну, у Львові краще. Але мені цікаво, що люди, наприклад, оці, що десь там з інших куточків України, як вони приїжджають до Львова, чи вони відчувають, типу, то, що там краще. Бо я реально, я вже навіть впевнений, отак суто. Суто по оцінках, по оцінці, Львів краще, реально, типа, вообще. Але мені цікаво, чи жителі інших великих міст, чи вони це відчувають. Типа, коли вони приїжджають до Львова, вони такі, типа, вау, тут крутіше. Вони, думаєш, вони так чуються чи ні? Не знаю. Мені здається, їм все рівно. Ну, я не думаю, що їм все рівно, бо якщо вони приїхали до Львова, значить, по-любому, вони, ну, щось очікують, щось хотіли, мали якесь бажання, і що їм Львів по-любому сподобається. У мене, коротше, є такий друг Андрій, ти його знаєш, Нестор. І цей друг Андрій, він з Харкова, і я приїжджав до нього в гості в Харків, і з ним гуляв, і він мене десь, ну, разів 5 чи 6 питав, типу, ну, як тобі Харків, ну, як тобі Харків? Ну, і я, як вихована, типа, культурна людина деколи, більшість часу. І я, типу, кажу, типу, прикольний Харків. А потім він мене вже коли там 6-й чи 7-й раз питає, типу, ну як тобі Харків? І я йому так зі злості кажу, Львів краще. А він каже, та я знаю. От як зараз ще й роблять біля ЖД вокзалу цей ремонт тих всіх вулиць, я впевнений, що всі люди, які будуть приїжджати, типу, з будь-де, навіть з Києва, типу, будуть приїжджати поїздом до Львова, вони будуть виходити і вони зразу відчують, типу, смак, що це таке, ну, таке прям нове місто, не таке, не щось таке типове, полтавське, українське, а це таке прям, ну, хороше, в натурі. Я не сповна оцінював велич Львова до того, як я не побував в багатьох інших обласних центрах України. Я, типу, зрозумів, наскільки моє болото насправді прикольне. Ти, Нестор, що будеш купляти в поїзд? Ще подивись. Я собі, коротше, напевно, якісь там печенька, ще якусь там водичку візьму, щоб і в поїзді я буду дивитися «Зорні війни». До речі, для тої поїздки, для поїзду, я собі скачав 3 перших фільми «Зоряних війн», і я їх зараз переглядаю. Знаю, що любителі «Зоряних війн», вони дуже сильно уважають перші 3 фільми. І, типа, ну, я 1-3 фільми так ніколи ні разу нормально не подивився, то для тої поїздки, для поїзда, я собі скачав 3 перших частини «Зоряних війн», і 2 я вже подивився, і ще одну я подивлюся по дорозі назад. Очевидь, дивися, який, типу, захід сонця, ну це ще не захід, ну приблизно захід. Коротше, зараз тут взагалі таке дуже м'яке, класне світло, і жара вже спала, правда? Вже не жарко. Ми нормально почилили, ще треба десь 2 годинки перекантуватись, і поїдемо додому. Бабуся доставляє голову на самокаті, я ще такого не бачив. І, типу, я задоволений цією поїздкою, все дуже прикольно. Зараз я йду вже на вокзал поселятися в поїзд. І... Так, обережно, Нестор. І все, ми, коротше, відключаємося. Лайкайте це відео, підписуйтесь на канал. Ставте колокольчик. Ставте дзвоники, правильно. Коротше, так, ставте лайки, ставте дзвоники.
Підписуйтесь на канал, і я вас побачу у наступному відео. Спокійно, це знову. Хочу.